Звинувачення проти мене фальсифіковане за вказівкою директора НАБУ Ситника. Ця справа є політичною і не підкріплена ніякими доказами. Я ще в 2015 році добровільно відмовився від депутатського мандату, щоб НАБУ перевірило фейкові звинувачення на мою адресу, які тиражувались за гроші. Я нікуди не ховаюсь, перебував в Україні і надав усі свідчення. Однак директор НАБУ Ситник вирішив пропіаритись. Він хоче переключити увагу від провалів у роботі НАБУ і своєї політичної заангажованості.